П'ятниця, 9 червня, в ефірі «Новини міста». У цьому випуску розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 9 червня на 35-му році життя помер протоієрей Дмитро Махота, клірик Хмельницької єпархії Православної церкви України. Він звершував своє священниче служіння у місті, був головним капеланом та духовно опікувався військовослужбовцями-прикордонниками. Про те, що Дмитро Махота відійшов у вічність, стало відомо нині вранці. Хмельницька єпархія висловлює глибокі співчуття родині покійного. Помоляться за упокій Дмитра Махоти сьогодні о 17-й годині у соборі на вулиці Володимирській, а церемонія прощання відбудеться завтра о 9-й. Нові великогабаритні автобуси незабаром курсуватимуть на маршруті номер 49 у Хмельницькому. Рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету, яке відбулося напередодні. Також погодили отримання гранту від ЄБРР на придбання нових тролейбусів, вкотре для мешканців громади передбачили виплату одноразової матеріальної допомоги. Загалом це 408 тисяч гривень для 101 людини. Детальніше про перебіг засідання Ірина Муляр. Старі буси, які нині курсують на маршруті номер 49, до кінця червня замінять на великогабаритні автобуси. Рішення підтримали на засіданні виконавчого комітету. Затвердили й отримання гранту від Європейського банку реконструкції та розвитку на придбання нових тролейбусів. Це черговий крок на повну заміну тролейбусного парку і на придбання тих нових тролейбусів, про які ми вже багато говорили. 40-45 одиниць ми маємо купити. Грант безповоротний, безумовний. По суті, це подарунок від наших європейських партнерів. Рішенням виконкому затвердили рекомендації забудовникам щодо зведення житлових будинків та кварталів. Це, до прикладу, наявність безпечних укриттів, озеленення, облаштування контейнерів для сортування відходів. Були проведені і презентації, і обговорення з громадськістю, і була проведена і архітектурна містобудівна рада. В ілюстраціях вказуємо і більш детально розписуємо і розказуємо, що має саме бути і чим має керуватися будівельник чи забудовник при будівництві тих чи інших споруд. Звичайно, що це рекомендації, вони не мають імперативної юридичної сили в форматі, скажімо так, нормативних актів вищої сили, але тим не менше, це рекомендації для різних забудовників стосовно того, яким ми бачимо безпосередньо всю містобудівну політику в нашому місті. 131 дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, отримуватимуть 800 гривень на місяць на кишенькові витрати. Вкотре для мешканців громади передбачили виплату одноразової матеріальної допомоги. Це 408 тисяч гривень для 101 людини. Це різні категорії, це поранені наші учасники російсько-української війни, це родини загиблих, це на лікування діток, це навіть і на відшкодування наслідків після ракетного обстрілу, тобто абсолютно різні категорії, різні потреби. А ще передбачили кошти на поховання героїв російсько-української війни. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули 42 питання. Ірина Муляр, Микола Юрковський, Новини міста. Всеукраїнський діалог громади ветеранам відбувся сьогодні у Хмельницькому. На захід завітали представники влади, громадських організацій, учасники російсько-української війни. Вони обговорюють соціальну реінтеграцію та реабілітацію ветеранів. Всеукраїнський діалог влаштовують вже вдруге. У 2021 році захід відбувся у Маріуполі. Кожен з нас вже сьогодні, ще вчора і кожного дня маємо готувати зустрічати людей, які повернуться з війни. Їх здоров'я, їх добробут – це відповідальність на сьогодні кожного українця, без виключення. Будь-то ти працівник кав'ярні, ЦНАПу або Укрпошти, люди повертаються з непростих умов. Я, як людина, яка займаюся проблемою ветеранів 2014 року, а саме невидимими пораненнями, тобто сферою психічного здоров'я, завжди кажу, що ступінь того, чи розіб'ються якісь складні розлади в психічній сфері, будуть залежати від того, як ми їх зустрінемо. Ми вдома, в родині, в суспільстві, на роботі. На сьогодні комплект послуг, що буде потребувати ветерани, він
корінним образом буде відмінятися від того, що потребувало ми свого часу, да, бо того, коли ми поверталися, для нас головне питання було соціальні послуги, це земельне питання, да, і потім вже все інше. Ми зараз очікуємо повернення саме ветеранів з інвалідністю, да, поранених, то в них перш за все буде їх реабілітація. Що потребують хмельничани та жителі області психологічної підтримки під час війни? Опитування на таку тему від Ізраїльської коаліції травми нині пропонують пройти краянам на сайті Хмельницької міської ради. Створили його, аби зрозуміти, чи варто влаштовувати тренінги для підтримки емоційного стану. Анкетування триває вже близько тижня. За цей час в дослідженні взяли участь майже 300 людей. Максимально ми маємо відпрацювати, щоб наша громада була життєстійка. Основними підходами, якими користується коаліція, є салютогенний підхід. Тобто це те, що ми маємо шукати опори у собі в першу чергу. Є формат тренінгів для кожних напрямків, це свій формат і своя кількість годин. Вони поділяються як для психологів, як для підрозділів ЗСУ, як для підрозділів критичної інфраструктури, як для освіти. Це все окремі програми. А окрім цього, є такі пізнавальні лекції для взагалі для всього населення, а також для студентів та молоді. Можливо, в подальшому ми за кожним мікрорайоном закріпимо таку добровольчу групу, яка в разі критичних ситуацій, да, як показала війна, виникають у нас, на жаль, вони зможуть надавати першу психологічну допомогу. Спеціальні земельні ділянки під паркування електросамокатів визначили у Хмельницькому. Кожна площею 5 квадратних метрів і розрахована на 8 транспортних засобів. Загалом їх 72. Місця визначили спільно з підприємцями. Проголосували за виділення ділянок на позачерговій 29-й сесії Хмельницької міської ради. Правила користування електротранспортом депутати затвердили у вересні минулого року. Чи дотримуються їх хмельничани і що думають про користування самокатами, дізнавалася Ірина Аріон. Хмельничанин Максим вправно повертає на пішохідний перехід біля дитячого світу. Каже, електросамокатом користується не перший рік і вже місяць працює в одній з компаній, що займається прокатом такого транспорту. Усі місця розташування, розповідає, є у додатку. Прикольна штука, економить час. Взяв самокатик, поїхав до роботи туди-сюди і, в принципі, взагалі непогано, бо мені з Ракова на Гречани на роботу, то це трохи затратно. Перш ніж орендувати самокат, радить Максим, варто згадати або ж вивчити правила дорожнього руху. Має бути якась мінімальна базова підготовка, яка може дати людині поняти, що чи стоїть виїжджати на дорогу, чи ні. Бо в мене, наприклад, є категорія Б, тобто я на машині їжджу на мотоциклі, то я типу знаю правила, я собі знаю, що і як. Я не переживаю за це. А от людина, яка без прав, без нічого, без опиту виїхала на дорогу, її збили і все. А потім пишуть, електросамокати – це дурня. І діти їздять 10 років там, і так далі. І втроєм їздять. Електросамокат, якими рухаються у двох, Діана і Дар'я, може розвинути максимальну швидкість до 20 км за годину. Однак дівчата – вправні користувачки. На мою думку, треба їздити тільки по велодоріжках, там, де менше людей. Це треба ще вміти їздити, бо якщо в тебе, ну, ти можеш і на такому розбитися, якщо ти будеш неакуратно їздити. От. Но на цих, чесно, я боюся кататися. Вони по городу розкидані, є приложення, да? Приложення там показуються. Від паркування електросамокатів у Хмельницькому виділили спеціальні земельні ділянки. Кожна площею трохи більше 5 квадратних метрів на 8 транспортних засобів. Загалом їх 72. Місця визначили спільно з підприємцями. Проголосували за виділення земельних ділянок на позачерговій 29-й сесії міської ради. Це земельні ділянки загального користування. Вони здійснюють підприємницьку діяльність на них. Відповідно, сплачували до міського бюджету. Тобто це, по суті, вироблення механізму стягнення сплати з суб'єктів підприємництва за користування цими земельними ділянками, операторами для фіксації, скажімо, свого роду таких міні-стоянок електросамокатів. Правила користування електротранспортом депутати затвердили торік, у вересні. Однак стежити за їх дотриманням складно. Контроль за правилами покладається на патрульну поліцію, на муніципальну дружину. Але складність полягає в тому, наприклад, з боку муніципальної дружини, в тому, що зараз в муніципальній дружині залишилось 4 інспектори. Всі решта мобілізовані і воюють.
Ну і відповідно перекрити всі території неможливо. Правила вони для того, щоб формувати свідомість, звичайно, щоб для того їх контролювати. З квітня в Україні електросамокати, сегвеї та гіроскутери законодавчо визнали транспортом. А їх водії тепер не пішоходи і зобов'язані їздити за правилами, як і велосипедисти. Зокрема, рухатися тротуаром заборонено. Думки хмельничан з приводу користування електросамокатами розділилися. Можуть їхати і по дорозі, і на зустрічну виходять. Збільшити може кількість велодоріжок. Знову ж кажу, якось порядкувати це, отак. Так, це гарна річ, це потрібна вона, це прогрес. Знаю декілька випадків, коли самокатери могли, їхала машина або що, і потрапили за цього в скрутну ситуацію. Я думаю, що треба закони здати, і хай вони правила вуличного руху і їздять по дорогам. Нема, значить, треба штрафувати. За новими змінами в ПДР, за порушення водіям електросамокатів загрожують штрафи – від 340 до 850 гривень. У разі аварії можуть притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Ірина Арьон, Микола Юрковський. Новини міста. Більше про ці та інші події у вечірньому випуску новин він вже о 19:00, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтесь з нами. Слава Україні!